Завжди є перший крок. І від кількох проукраїнських конгресменів мені доводилося чути. Перед тим, як взагалі говорити про виділення американських військових літаків Києву, українські пілоти мають пройти повний курс навчання, показати, що цією технікою буде кому керувати. І от на березень якраз і запланований старт попереднього курсу. Підкреслю, щоб бути максимально точним, як підтвердили мені інформовані джерела в американському військовому відомстві, це поки не повноцінне навчання, оскільки українці поки не сядуть за штурвал F-16. Це, скоріше, оціночна місія, завдання якої три в одному. Перше, в принципі, побачити рівень готовності українських пілотів до керування ударною авіацією західного зразка, вже зараз покращити їхні навички, і третє, точно зрозуміти, скільки часу їм буде потрібно для проходження повного курсу в майбутньому. Що можу розказати з того, що немає грифу таємності? Все відбуватиметься ось на тій базі ВПС США, яку ви зараз бачите на своїх екранах. Це Люк Air Force Base, що знаходиться в Аризоні, в 30 милях від Фініксу. Ця база є основним місцем тренування всіх американських пілотів, які вчаться керувати F-16 чи F-35, чи проходять певний курс перепідготовки. Тут тільки за програмою, пов'язаною з F-16. Щороку випускають 400 пілотів. І повний курс, як мені пояснили, складається із 265 годин занять в аудиторії, 55 годин на спеціальних комп'ютерних симуляторах, заключна фаза – 80 годин реальних польотів. Ну і от американські військові зараз підтверджують, що два найбільш досвідчені пілоти українські вже прибули, найближчим часом збереться вся група, за планом очікують з десяток українських льотчиків. І головне зараз, адже випадок незвичний, зрозуміти, скільки часу їм та майбутнім групам з України, коли вони з'являтимуться, взагалі потрібно для навчання? Чи можна, наприклад, скоротити теоретичну частину, яка зазвичай півтора місяці, одразу почати роботу на симуляторах? Ще раз підкреслюю, американські військові особливо наголошують, що із тією українською групою працюватимуть тільки на симуляторах. Реальних польотів не буде. Це принципова позиція Пентагону. Але тут вже байдуже, мені здається. Головне, що процес пішов. Далі. Я з'ясував із офісами конгресменів з українського кокусу, чи є фінансування для більш масштабної програми, ніж прийняти першу десятку українців. Почув, що ще торік голосували за виділення на ці цілі 100 мільйонів доларів. Вони увійшли до Defense Authorization Act, до військового кошторису України, не окремим цільовим рядком, але як частина коштів, які можна витрачати на допомогу Україні. Тож, якщо буде політичне рішення про початок масштабної програми підготовки українських пілотів, то гроші, в принципі, є і для навчання, і щоб проплатити квитки, всі інші витрати. Водночас американські військові підкреслюють, що ця перша оціночна місія не має сприйматися чи трактуватися як свідчення того, що США готові передати Україні F-16, які є у військовому запиті Києва. Позиція американської адміністрації станом на зараз. І, зокрема, тут в Конгресі її озвучував заступник міністра оборони Колін Кол, що F-16 на цьому етапі війни не є пріоритетом. Пентагон робить вибір на користь тієї зброї та техніки, яку можна максимально швидко доставити на фронт. Це стосується і засобів ППО та бронетехніки. Що стосується літаків, то у Міноборони США проводили внутрішню оцінку таких перспектив, згідно із якої, аби передати Україні нові F-16, треба від 3 до 6 років. Їх треба замовляти виробнику, і це обійшлося би у 10-11 мільярдів доларів. Передача старої техніки також, кажуть, потребує часу, десь півтора роки, і вартість такої програми була би від 2 до 3 мільярдів. Тому зараз роблять лише перший крок, визначають завдяки тій пілотній групі, скільки часу таке навчання взагалі може тривати, ну а далі можна розраховувати на масштабну програму підготовки пілотів. Цьому є величезна підтримка тут в Конгресі. Україні треба підготувати свій обслуговуючий персонал для цих літаків, техніків, ремонтників, і коли це буде, будуть готові. Нові пілоти. Далі навіть розглядають варіант, коли перші F-16 з дозволу Вашингтона теоретично могли би передати Україні європейці. Ну, тобто це, на жаль, не питання найближчих тижнів чи місяців, але важливо, що від скепсису, який був до цього, вже перейшли до конкретики, і що перших українських льотчиків США таки прийняли. Ну, а далі будуть і нові групи пілотів, і нові події, і нові рішення. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».